Історія на мільйон. Паркування. Він був справді блискучим менеджером. Робочий день його був організований бездоганно. Сприяли цьому комп'ютер, мобільний телефон і годинник. Цінував чи не кожну секунду свого часу. Одного дня він їхав до великої правничої фірми, де мав зустрітися з поважними людьми. Але розкішний хмародер, у якому розмістився офіс тієї фірми, точніше, прошу вибачення, хмарочос, був у самісінькому середмісті. І менеджер якоїсь миті збагнув, що виїжджаючи не врахував шаленого автомобільного руху в центрі міста, ані того, що неодмінно матиме труднощі з паркуванням своєї машини. І справді, діставшись до місця, він побачив, що мало не кожен квадратний метр прилеглої до хмарочосу території був зайнятий тим чи іншим транспортним засобом. Від'їхав він від центру на кілька кварталів, втім, як не вдивлявся, жодного вільного місця так і не знайшов. Тоді ледь не в розпачі почав молитись. «Господи, благаю тебе, поможи мені, я так потребую зараз твоєї допомоги. Зроби так, щоб я знайшов місце для паркування. Якщо ти зглянешся на мою молитву, даю тобі слово, що буду кожного разу ходити до церкви, буду читати Біблію». І знову проїхав квартал або два, і знову нічого. Яблукові ніде впасти. Став молитися ще палкіше: «Господи, я не маю права спізнитися на нинішню зустріч. Як допоможеш мені відшукати місце для моєї автівки, я сподіватимуся, що кожного дня не забуватиму про ранкову та вечірню молитву». Молячись, він їхав поволі, водночас придивляючись до ситуації на вулиці. «Господи, прошу тебе, якщо знайду куток для паркування, щодня читатиму Євангеліє». Аж раптом, 3 метри від нього, один автомобіль, від'їхавши, звільнив місце. Зітхнувши з полегшенням, менеджер вголос промовив: «Господи, не турбуйся, я вже знайшов місце». Друзі, пам'ятайте, що молитва є найвеличнішим і найшляхетнішим поривом людської душі. І якщо ми дійсно будемо приходити в щирій молитві до Бога, пам'ятайте, давайте і приймати Його благословення, і не казати, що це, можливо, я молодець, і це тому, що я успішний, і мені усміхнулась вдача. Усім контролює Бог. І давайте бути Йому за все вдячними.